Трамп виконує свої обіцянки. Так президент Польщі Анджей Дуда прокоментував заяву колишнього президента США Дональда Трампа про те, що він нібито може закінчити війну в Україні за 24 години, якщо переможе на виборах. Під час візиту в Руанду Дуда заявив, що Трамп нібито серйозний в всьому, що говорить. Каже, що всі обіцянки, які давав Трамп Дуді під час свого президентства, він виконав. Я можу поділитися з вами своїм особистим досвідом як президент Польщі, який працював з Трампом, коли він був на посаді. Ті зобов'язання, які він мені давав, були виконані. Якщо він обіцяв щось мені, він дотримувався слова. Тому я можу сказати, що Трамп ставиться до обіцянок серйозно.